Вітаю на Суспільному. В етері програма «Тема дня». У студії працює Альона Волошин. У Черкасах 11 класів школи номер 8 пішли на карантин, оскільки там на коронавірус захворіло 4 вчителі. Також у 19 та 17 школах в Черкасах зафіксували по одному випадку захворювання учнів на COVID-19. Про це 9 вересня у відеозверненні повідомив директор Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Сергій Воронов. Які дії школи, якщо там виявили хворого на COVID-19, як освітні заклади області дотримуються карантинних вимог МОЗ, які порушення фіксують під час перевірок закладів освіти. Про це сьогодні говоримо із гостем студії, начальником управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області Володимиром Папачем. Вітаю вас. Доброго дня. Які дії школи, якщо виявлено випадок захворювання на COVID-19, і яка на сьогодні ситуація? Так, ну передусім я хочу сказати, що та невтішна статистика, яку ви привели, вона змінюється практично щодня, і зрозуміло, що не в кращий бік. За оперативними даними, на сьогодні у нас в області випадки захворювань на COVID-19 серед учнів, персоналу зареєстровано у освітніх закладах в Тальнівському, Звенигородському, Уманському, Городищенському, деяких інших районів. І, на жаль, ми бачимо, що справджуються ті невтішні прогнози стосовно погіршення санітарно-епідемічної ситуації з коронавірусною інфекцією із початком нового навчального року. Ми перевірили практично всі заклади, а у нас понад 500 закладів середньої освіти і 44 заклади середньої спеціальної освіти. За наслідками цих перевірок в третині закладів були виявлені порушення санітарного законодавства, законодавства в сфері безпечності харчових продуктів, в тім числі і стосовно наявності умов для дотримання протиепідемічних заходів. Були надані відповідні доручення, були пропозиції стосовно виявлених порушень, інформація направлена на органи влади. І з 1 вересня практично розпочалися так звані моніторингові перевірки щодо, власне, дотримання протиепідемічних заходів під час проведення навчального процесу, в наявності умов, забезпеченості заходами, засобами індивідуального захисту, антисептиками, дезінфікуючими. Тобто по всім тим питанням, які визначені відповідно постановою Головного державного санітарного лікаря України номер 50, які передбачені, дотримання яких повинно бути забезпечено у закладах освіти на період карантину у нас в нашій державі. Чи попереджаєте заклади про проведення такої перевірки? Ні, практика нашої роботи не передбачає. І, власне, задля об'єктивності проведення цих перевірок і їх достовірності ми не попереджаємо. Ці перевірки здійснюються вибірково. Тобто тут береться, значить, якийсь конкретний населений пункт. Зазвичай це наші фахівці, в зв'язку з тим, що у нас в службі працює всього 60 фахівців у всій області у галузі контролю за дотриманням санітарного законодавства, тому охопити всі об'єкти неможливо, і тому зазвичай береться якийсь населений пункт, і там перевіряються усі заклади підконтрольні, в тім числі і заклади освіти. Ну, зараз, на період навчального року, перевірка цих закладів у нас в пріоритеті. Скільки вже здійснено таких перевірок на дотримання карантинних вимог? Безпосередньо з початку року нами перевірено більше 40 закладів середньої освіти. І, на жаль, порушення протиепідемічних вимог зареєстровані у 6 випадках. Журналісти Суспільного побували 9 вересня разом з інспекторами Держпродспоживслужби в Ротмістрівському ліцеї. Саме там перевіряли, чи дотримуються учні дистанції, чи носять маски в коридорах, та чи користуються антисептиком. Пропоную переглянути і нам. На вході до освітнього закладу інспекторам вимірюють температуру. Так роблять і учням, розповідає директорка школи Оксана Семенчук. Також школярам обробляють руки антисептиком, який стоїть у коридорі. Тут місце для обробки рук. Хто заходить із працівників закладу,
той обробляє руки антисептиком. Вхід стороннім особам заборонений. На підлозі нанесена розмітка. Медсестра закладу Людмила Поліщук демонструє інспекторам антисептик, маски та ліки для першої допомоги школярам. Також показує журнал, у якому записують показники температури учнів. Діти звертаються, да, можливо, з головною болю, перевтомлення буває. Саме в саму першу чергу міряю температуру, вимірюю безконтактним термометром, опитую, з чим пов'язано. Ну, ніяких таких випадок, які пов'язані із наявністю респіраторних проявів. У класах дітям можна перебувати без масок, зазначає начальник держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Віктор Крижанівський. І додає, це не є порушенням. Натомість у коридорах засоби індивідуального захисту обов'язкові. Каже, школярі цих вимог дотримуються. Я обшила вдобну маску, мені дуже зручно. У їдальні кухарки мають бути в окулярах, масках та рукавичках, каже Віктор Крижанівський. А діти сидіти з дотриманням дистанції. Говорить, тут порушень також не зафіксували. Зі слів директорки ліцею Оксани Семенчук, до нового навчального року вони почали готуватися у серпні. А необхідні протиепідемічні засоби придбала місцева громада. Запас такий немалий на всіх працівників. П'ятиденний запас у нас на сьогоднішній день є. Були у нас спонсори, які надали нам також деякий запас антисептику і маски одноразові. Зверталися ми з проханням до батьків, щоб для своїх дітей вони закупили маски. То на сьогоднішній день батьки відгукнулися. В дітей також в портфеликах декого є і антисептики з собою. Це все закуплено за кошти батьків, звичайно. Ірина Крижанівська – мама першокласниці. Чекає зовні, аби забрати доньку зі школи. Розповідає, грошей на антисептики та маски вона не здавала. Одне, що ми їй купили – це бутилочку. Набирає вона з дому водичку, ми її даємо в клас. І масочки у нас в рюкзачку лежать завжди. Від адміністрації школи нічого такого не було. Ми не здавали ні кошти, не купляли спеціально, нам нічого не казали. Зі слів Тетяни Ярути, начальниці відділу освіти Ротмістрівської громади, у них в ОТГ 7 шкіл. На їх підготовку до навчального року спрямували 60 тисяч гривень з місцевого бюджету. Наприклад, маски захисні ділили відповідно до кількості вчителів, відповідно до постанови головного санітарного лікаря номер 50, що був п'ятиденний запас і зміна маски кожні 3 години. А миючи і дезінфікуючи відповідно до наповнюваності закладів освіти. Ми купували самі централізовано для кожного закладу, заключали договори і купували, тому що в нас школи не можуть самі здійснювати таких заходів, поки що купувати самі. Такі перевірки на дотримання карантинних заходів працівники Держпродспоживслужби та освіти здійснюють з 3 вересня. За цей час перевірили 15 шкіл Смілянського району 66, розповів Віктор Крижанівський. То десь 6% шкіл, які вже були заперевірені, виявлялися порушення. Із них по одній школі директор школи притягнутий до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Залежно від того, які порушені статті. Якщо це порушення санітарного законодавства, то максимальна сума штрафу – 425 гривень. Кабінету міністрів повноваження по перевірці карантинних заходів делеговані Держпродспоживслужби. На цій підставі ми проводимо перевірки. У Ротмістрівському ліцеї сьогодні порушень не виявили, зазначив Віктор Крижанівський. І додав, такі перевірки освітніх закладів триватимуть до листопада. Тож, як почули у сюжеті від наших колег з Суспільного, порушень карантинних вимог у Ротмістрівському ліцеї не виявили. Зараз пропоную детально обговорити саме ті рекомендації МОЗ, які ви перевіряєте, по яких, власне, здійснюється перевірка в освітніх закладах. Так? Отож, у рекомендаціях МОЗ зазначалося, пересуватися та заходити в приміщення школи потрібно в масці. Під час занять маску можна не використовувати. Чи дотримуються цих вимог ті заклади, де вже здійснені були перевірки? Ну, передусім, коментуючи цей сюжет, приємно зазначити, що от у даному закладі і створені умови, а головне, дотримуються ті протиепідемічні вимоги, які визначені відповідно у нашій державі. І як зазначають, як показують наші перевірки, така ситуація на сьогодні, в принципі, в переважній більшості зараз. Це швидше система, аніж виключення. Тому що, як я вже назвав, із 40 перевірених закладів з початку року в 6, а це десь 15% складає, у нас були зареєстровані порушення. Якщо говорити про ті порушення, які ви говорите, зокрема застосування засобів індивідуального захисту, то серед цих 6 закладів
Дійсно, в двох закладах були виявлені порушення, зокрема, в частині того, що було недостатньо засобів індивідуального захисту, а в одній із шкіл, це в Драбівському, власне, в Драбові, персонал закладу не користувався, не використовував засоби індивідуального захисту. Тобто порушувалися ці вимоги, і ми вимушені були у даному випадку притягнути керівника закладу до адміністративної відповідальності. По всім іншим порушенням були направлені відповідні приписи, пропозиції, встановлені чіткі і короткі терміни щодо усунення, будуть перевірені їх виконання в подальшому. Що це за терміни? Ну, фактично, я хочу сказати, що ті вимоги, які викладені у постанові Головного державного санітарного лікаря України, вони на сьогоднішній день не потребують якихось особливих додаткових витрат, тому що вся підготовча робота, як я вже казав, вона була проведена. І ці терміни зазвичай, це негайно. Ми встановимо термін, негайно усувати ці порушення і дотримуватися. Тому що, як правило, це порушення пов'язані уже швидше не стільки з об'єктивними, як і з якимись особистісними причинами, суб'єктивними. Ну, а у випадку, якщо недостатньо засобів індивідуального захисту, недостатньо антисептики, дезінфікуючих засобів, такі окремі випадки також ми реєстрували в деяких закладах, то тоді даються більш, так мовити, віддалені пропозиції, тому що це пов'язано з додатковими витратами, але це в короткі терміни, безумовно. У рекомендаціях зазначалося, що до роботи не допускаються працівники та діти закладу з температурою понад 37,2. Так, чи потрібна довідка на наступний день, якщо, приміром, сьогодні зафіксували у дитини або вчителя температуру, приміром, 37,3, і чи фіксували такі порушення у закладах освіти? Ну, передусім, я хочу уточнити, що ця вимога, відповідно до постанови 50, про яку ми говорили, Головного державного санітарного лікаря України, стосується прямо працівників закладу. Там передбачено обов'язкове проведення термометрії щоденне перед початком роботи усіх працівників закладу. А стосовно дітей, то там персоналом школи проводиться опитування стосовно стану їх здоров'я. І, безумовно, якщо є зміни якісь або ознаки гострореспіраторної хвороби, то, відповідно, ця дитина повинна бути ізольована в окремому приміщенні, значить, сповіщені батьки, значить, медична установа і вирішено питання стосовно подальшого чи то лікування, чи то до обстеження, госпіталізації, таке інше. Безумовно, якщо ж мова йде про персонал закладів із температурою вище 37,2, то він не допускається до роботи, також він повинен звернутися до лікувальної установи і встановити подальше чи то лікування, чи то саме ізоляція чи якісь інші заходи. Стосовно того, що вимагати якусь додаткові там довідки і так далі, це відповідно чинним законодавством не передбачено. Якщо виявляють симптоми, чи то в педагога, чи то в учня, так, за рекомендаціями МОЗ повинна бути створена спеціальна кімната і ізолятор. Чи ті заклади, які ви перевіряли, мають таку кімнату? Ну, власне кажучи, тут ізолятор не в буквальному сенсі цього слова, як ізолятор, тому що є певні вимоги, в тім числі санітарних норм і правил для ізоляторів. А це дійсно, як ви сказали, приміщення, окреме приміщення, де тимчасово можна розмістити або ізолювати від інших, значить, ту чи іншу особу, чи то з числа персоналу, чи то з числа дітей, до подальшого вирішення лікування, чи то до обстеження і таке інше. Так, на сьогоднішній день, от за наслідками наших перевірок, такі окремі приміщення, вони виділені практично у всіх закладах. Ну, а в подальшому будемо проводити перевірки, якщо будемо виявляти факти порушень цієї норми, то обов'язково також вживатимемо відповідних заходів. Зважаючи на рекомендації МОЗ, також мова йшла про те, що керівник закладу має розробити маршрут та графік допуску учнів до школи так, щоб уникнути масових скупчень. Тобто йшла мова про якісь різні входи, приміром, два, якщо є можливість, там і більше. Чи дотримано цієї вимоги? Зазвичай у закладах освіти є такі можливості. І два, і три, і чотири входи, в залежності від кількості учнів. І, тобто, можливості для розділення потоків, для встановлення відповідних маршрутів дітей є. І вони, будемо говорити, створені. Але, як показує практика, от знову ж таки, під час цих перевірок в одному із тих шести закладів, де були виявлені порушення, також фіксували те, що є наявні умови, є відповідні входи запасні, які, але вони не задіяні. Тому, відповідно, ми і в цій ситуації також реагували.
Чи цікавилися у закладу, чи знають вони про таку вимогу? Я хочу сказати, що з цими вимогами ознайомлені всі. Тобто цілеспрямовано порушують? Я би не можливо, не цілеспрямовано. Знову ж таки, це суб'єктивний фактор, розумієте, особистість, що називається. Я далекий від думки, що там керівники чи то персонал того закладу, я не буду вже зараз там озвучувати, який конкретно це заклад, зацікавлені в тому, щоб не дотримуватися протиепідемічні вимоги і, не дай Бог, спричинити поширення коронавірусної інфекції. Ну, але, очевидно, не приділили належної уваги, не звернули, чи ще щось. Ну, до речі, керівника того закладу, в зв'язку з тим, що там були виявлені інші порушення, ми притягли до адміністративної відповідальності. Так що я думаю, що в подальшому реєструватися не будуть. У рекомендаціях також зазначалося про мінімізацію переміщення учнів закладом. Наприклад, проводити всі заняття в одному класі. Наскільки вдається дотримуватися цієї вимоги? Ну, принаймні, під час проведення підготовчого періоду і фахівці Держпродспоживслужби надавали відповідні консультації, ми там і погоджуємо і графіки, значить, занять і таке інше, максимально у цю норму намагалися врахувати. І я можу говорити про те, що принаймні під час підготовки до нового навчального року, при відпрацюванні оцих всіх питань, ця вимога була врахована. Я, безумовно, не можу стверджувати, що 100% вона буде дотримуватися, ну, але далі будемо дивитися і контролювати ці питання. Скласти русла так, щоб заняття в різних класах починалися та закінчувалися у різний це, час. Це, знову ж таки, воно впродовж цього питання. Це, говорю, що складали ті розклади максимально з урахуванням, безумовно, і кількості учнів, і учбового навантаження, і можливостей того чи іншого закладу технічних. Складали саме уроки відповідно до вимог цієї норми, про яку ви говорите. Однією з рекомендацій МОЗ є і забезпечення проведення занять на свіжому повітрі. Ми маємо сюжет журналістів каналу «UA Черкаси». Вони побували в черкаській школі номер 28 та бачили, як класи обладнали на вулиці для дітей. Прошу переглянути сюжет, а потім обговорити детально. Зелений. Ще раз зелений. Так триває ранкова зустріч першого класу черкаської школи номер 28. Діти виконують вправи з м'ячем, учителька працює за фліпчартом, пересувною магнітною дошкою. Першокласниця Соломія Кучеренко ділиться своїми враженнями від перших навчальних днів. Ми навчаємо. Вчора ми розказували прогноз погоди, який там. Ми виходили на вулицю, гуляли в грутику, що ми знаємо своїх друзів, як їх звати. То ми всі розказали. Учителька Ірина Сорока говорить, уроки в такому форматі для початківців легше організовувати. Поки нам дозволяє погода, дітки можуть і порухатися, і пострибати, і з гарним настроєм повернутися до класу. Сьогодні у нас ми повторювали наше ім'я, тобто це у нас повторила справа знайомства. Далі тема нашого дня – це безпечна дорога до школи, тому нам треба повторити правило. Ще буде наступний урок, він буде проходити, подалі буде проходити в класі. Для учнів другого класу урок «Я досліджую світ» проводять за партами на вулиці. У цьому екокласі є й дошка. Школярка Дар'я Капелюк каже, їй подобаються такі заняття. Мені подобається, що ми на свіжому повітрі і нам не душно, як в класі. Ще мені подобається, що ми можемо спостерігати за змінами, не дивлячись в вікно. Ми можемо глянути на зміни прямо на уроці. Учителька Таїсія Гончаренко розповідає, їхній клас у школі на сонячному боці, тому дітям комфортніше поки що займатися тут. Дітям дуже подобається екоклас. Якщо я тільки кажу, дітки, ми сьогодні йдемо в екоклас, вони із задоволенням. У таких екокласах навчаються початківці і на групі продовженого дня. Так уроки проводять і для середньої та старшої школи, розповідає директорка Тетяна Скорик. Додає, батьки просять поставити на вулиці ще більше парт. Оскільки на початок навчального року температурний режим надзвичайно високий і доходить до 30 градусів, вважайте, що в кабінетах, де сидить 10-класників або 9-класників, 30 і більше дітей на сонячній стороні просто неможливо, особливо 5, 6, 7 уроки діти не витримують такої температури. Тому ми вишукали свої резерви,
парти. Це в основному парти, звичайно, з початкової школи, оскільки там замінили на одномісні парти. Винесли їх на вулицю і запропонували проводити уроки. Пане Володимире, можете прокоментувати побачене? Як бачили на відео, деякі дітки сиділи в масках, деякі, в деяких була маска, але вона була приспущена. Тобто, як ви можете прокоментувати? Ну, передусім, ми тільки вітаємо, і це, до речі, передбачено однією із норм постанови номер 50 Головного державного санітарного лікаря України максимально по можливості проводити учбові заняття на вулиці. Ну, і перебування на вулиці, та й, власне, навіть якщо і в приміщенні цієї ж постанови визначено, що діти можуть перебувати без маски, ну, а на вулиці і багатьох. Так що ми тільки вітаємо от саме таку організацію занять у школах. Ну, звичайно, до того часу, поки дозволяють погодні умови і відповідні параметри мікрокліміту. У туалетах освітніх закладів повинні бути антисептики, паперові рушники та рідке мило. Чи дотримуються цих вимог? Ну, знову ж таки, практично в переважній більшості закладів, як засвідчили наші перевірки, про які я говорив раніше, ще проведені в серпні місяці, були закуплені необхідні запаси і антисептиків, і дезінфікуючих засобів, рідкого мила, паперових рушників і таке інше. Але, на жаль, от під час перевірок, тих перевірок, про які я говорив, які вже розпочалися з початку навчального року, в одному із закладів, зокрема в Кам'янському районі, ми виявляли такі порушення, що були відсутні паперові рушники у санузлах. Ну, знову ж таки, хтось не догледів, знову ж таки, суб'єктивний фактор, тобто заклад забезпечений цими засобами, проте на момент перевірки вони в санузлі були відсутні. Надали відповідні пропозиції. У випадку подальших таких от наявних порушень будемо вживати вже більш жорсткі заходи. Зараз пропоную обговорити порушення карантинних вимог у їдальнях, але перед цим пропоную переглянути сюжет. У Черкаській школі номер 25 нові умови харчування в шкільній їдальні. Про це розповіла журналістам Суспільного директор загальноосвітньої школи Ольга Кочмар. Прошу переглянути. У нас є захисні рукавички, маски, ми їх змінюємо кожні 3 години, екрани захисні є. Це помічниця кухаря Наталія Стеценко. Розповідає, їжу розкладають на додатково оброблений укропом посуд. Потрібно так, щоб не заразити і дітей, і діти нас не заразили. То як требують санітарні норми, так ми виконуємо всі санітарні норми. Кухар-бригадир Марія Сидорчук додає, у цій їдальні працює 23 роки. Таке захисне вбрання на її практиці використовує вперше. А такого іще не було у нас, щоб в таких ми нарядах працювали. Перед обідом діти обов'язково миють руки з милом, коментує медична сестра школи Віта Іваненко. В столовці я стою, дивлюсь, як вони розміщуються. На коридорах теж дивлюсь, чи старші класи в масках. Чи вчителі обробляють руки їм дезінфекторами. А це заступниця директорки Лідія Миско. Розповідає, що сьогодні вона чергова адміністраторка і слідкує за порядком у столовій. В їдальні в нас кожного дня є черговий вчитель. На сьогодні присутній тут черговий вчитель і черговий адміністратор. На сьогодні це дуже актуально, тому що, ви знаєте, перші дні, коли дітки вийшли на навчання, після такої тривалої перерви, звичайно, що в період карантину тут потрібна дуже велика увага до того, як дітки тримають дистанцію, як вони заходять до їдальні, щоб це не був великий гурт. Третьокласниця Вероніка Віннікова розповідає, найбільше її смакують млинці з повидлом. І до нових умов, по четверо за одним столом, каже дівчинка, їй сидіти не до вподоби. Всім показних місцях в столику сидять тільки по 4 людини, і так по кожних рядах, не до вподоби трішки. Мені не подобається сидіти тільки в 4, бо в 4 мало дуже інформації, щось там добре про уроки, а з 6 трохи більше інформації було. Шкільні столи розставлені на відстані 1,5-2 метри один від одного, каже директорка загальноосвітньої школи номер 25 Ольга Кочмар. Додає, що зважаючи на рекомендації від Міністерства освіти та науки, змінили графік прийому їжі.
на різних перервах зараз по-іншому харчуються діти. Ну, мається на увазі, наприклад, діти перших класів там після першого уроку харчуються, хоча раніше цього не було. Другий, третій після другого, четвертий після третього. В кабінетах взагалі харчування заборонене, харчуються всі тільки в їдальні. Поняття шведського столу зараз немає. Пане Володимире, тож, які порушення карантинних вимог фіксували в їдальнях тих закладів, де була вже здійснена перевірка? Я хочу сказати, що якихось суттєвих порушень цих вимог в частині організації харчування, відповідно, в умовах карантину ми не виявляли. Але, знову ж таки, коли проводили перевірки ми готовності, то звертали обов'язково увагу і на наявність графіки відповідних харчування, і на тому, як організовано буде харчування, тому що харчування в деяких закладах організовано не лише в самих власних їдальнях із дотриманням тих вимог, які існують, але і шляхом роздачі попередньо фасованої їжі. Це також допускається відповідно до постанови. І от станом на сьогодні із тих 40 перевірених закладів, я ще раз кажу, якихось суттєвих порушень організації харчування ми не фіксували. Я дякую вам. Сьогодні ми говорили про те, що робити школі, якщо там виявили хворого на коронавірус, як освітні заклади області дотримуються карантинних вимог МОЗ, які порушення фіксують під час перевірок закладів освіти. Це була програма «Тема дня». Дивіться нас на Суспільному щобудня о 19:20. До побачення.